Центр міста, проспект Яворницького, 41. Тут просто перед житловими будинками вже багато років красується занедбаний пустир. Про нього ми вже розповідали місяць тому. Пан Микола, тутешній житель, каже, ця покинута територія завдала чимало проблем. Тут і без хатки жили, і щури водилися. Коли воно ж розвалилося, все убрали, охороняти нічого. І тут почався тоді безпорядок. Начались щури, ті ж, щури тут все время. Заходили бомжи, я там даже, у нас під лестницей, там даже один бомжатник був. Я спеціально зашив листами, там зробив, то есть поставив дверь, щоб туди не могли ніхто туди попасти. Раніше тут збиралися збудити 24-поверхівку, але коли почали робити, зрозуміли, висотка на такому ґрунті може не встояти. Та ще й будинок навпроти почав просідати. І виходить, що цей груз, він тягнув і наш дім. От це давали трещини, тому що тут такий ґрунт, який він просідає. Була дуже велика опасність, що дім перетвориться в аварійний дім, а дім після капітального ремонту. Але через місяць після виходу нашого сюжету в ефір ситуація змінилась. Вперше за останні декілька років, кажуть місцеві, тут почали розчищати звалище. Наразі тут розпочали прибирати територію. За допомогою спецтехніки вивозять руїни, сміття, непотріб. А також почали відновлювати паркан вздовж усієї території. Спасибо телевиденню, спасибо хазяевам, по-видимому, которые все-таки среагировали, местные власти. І зараз наводять порядок. Місяць тому в департаменті благоустрою міста нам повідомили, територію має прибрати власник. Його особу навіть у мерії аж ніяк не могли встановити. Але нещодавно примарний забудовник таки знайшовся. Хазяева цієї площадки вийшли на діалог, і зараз зайнялись вивозом мусора зі своєї старої площадки, щоб не роздражати граждан. Наразі роботи з прибирання території призупинені. Місцеві пропускають. Це пов'язано з негодою. Сподіваються, як тільки погодні умови поліпшаться, забудовник доведе почати до кінця. Марко Ручка, Євген Хисний, новини 11-го телеканалу.